А як би міг би Трамп поступити? Мудро чи не мудро? Просто розумно. Було би наразі для нього впродовж тижня-двох згорнути удочки і сказати, що він з великою перемогою пішов з Близького Сходу. Бо він не допустив Третьої світової ядерної, він не допустив появи ядерної зброї Ірану і знищення держави Ізраїль, він не допустив взагалі таких жахів, яких людству ніколи в житті не снилися навіть. І він найвеличніший і перший серед людей, і протектор держави Ізраїль, і захисник людства від ядерки. Нобелівку то вже вчорашній день. То для лузерів, бо такого здобутку, як він, для миру, ніхто ніколи не досягав. А то ж там продовжує горіти, що іранський режим залишився, що за пару років знову будуть всі ті самі танці, так то все вже проблеми аборигенів, і вони шерифа американського не сильно то обтяжують. Вон Ізраїль, Саудівська Аравія, ви за старших залишайтеся, робіть там далі, що хочете. Ми велику перемогу здобули. І таким чином він електорально всередині здобуває перемогу, таким чином він розв'язує собі руки перед зустрічю з Китаєм, а у Китаї ще проблеми залишаються, тому що Ормуз так швидко не розблокується повністю, плюс нанесено вже шкоду для логістики, яка ще буде багато місяців створювати свою інерцію. Тож, в принципі, Трамп з великою перемогою може підходити до зустрічі з Сі Цзіньпінем. Ясно, що перемогою надутою пропагандистськи, але яку заперечити складно буде. І якраз у нього залишається до зустрічі з Сі Цзіньпінем тиждень-два на те, щоб зайнятися Кубою. І по Кубі він отримує для себе велику якусь локальну перемогу, але таку от переконливу. І ось він з сильними картами сидить навпроти Сі Цзіньпіня. А російсько-українська війна не відноситься взагалі до того, де в нього може бути бодай щось. Тут нічого хорошого його зараз не чекає і найближчим часом не буде для нього. Але ж це Трамп. І Трамп чим нам всім добре відомий? По-перше, непослідовністю. По-друге, відсутністю стратегії. По-третє, тим, що він завжди не упустить можливості розміняти стратегічний інтерес на тактично-оперативні успіхи. Він завжди все вирішує через одне місце. Гланди видаляє через п'яту точку. Можна значно простіше, можна з великими здобутками для себе, з мінімальними ризиками, але ні. Трамп завжди піде ломитися у відкриті двері. І буде казати, що він героїчно здолав дверну пройму. Тому, чи він піде по цьому сценарію? От не знаю. Може дотягнути і до 1 квітня, і до перших чисел квітня з кампанією, або до останніх чисел березня. Я думаю, що ця точка для нього ще є можливістю вистрибнути, але він вже виходитиме значно в гіршій ситуації, ніж наразі. Якщо він вийде десь до 20 березня, мені здається, що він вийде ще достатньо добре. Хоча якби він виходив цими днями, і тиждень тому було це рішення прийнято, він би взагалі вийшов на коні. Бо режим Аятол вже не повалиться. Наразі він може повалитися тільки під внутрішніми обставинами, на них особливо впливу зовні немає. Як би зараз не старалися, все ж таки там дещо інакше рухається динаміка. А воєнна поразка режиму, це тільки наземна операція. Сил немає для того, щоб проводити наземну операцію. Всі розрахунки трампівські, що це буде бліцкріг за 3 дні, провалилися. І знищення Аятоли, я про це одразу тоді сказав і готовий повторювати це багато разів, бо не змінив свої думки. Це була велика помилка, якщо розраховувати на повалення режиму. Це навпаки зіграло в мінус. Так само, як і ціла низка інших кроків штатів. Явно, що вони не готувалися до довгого протистояння. Це показала ситуація. До розширення географії протистояння також це чітко продемонстровано і навіть визнається вже членами команди Трампа. Тож, в принципі, наразі вони потрапляють в ситуацію, коли будь-яке затягування цієї війни, воно буде нести для них додаткові мінуси і нести додаткові ризики і загрози. Але тут розійдуться інтереси з Ізраїлем, тому що Ізраїль по-серйозному запрягся, і є інтерес і національний державницький Ізраїля, по максимуму зараз розхитати режим Аятол. Хотілося би повалити, але вже думаю, що не факт, що вдасться. Але принаймні тоді дуже сильно ослабити цей режим. По максимуму, от скільки буде вікно ще можливостей, поки Штати не будуть по-серйозному вже виходити і тиснути на Ізраїль, що треба завершувати, а вони почнуть це робити. Вони вже обмежують рівень
ескалації, який може собі дозволити Ізраїль. Штати дуже роздратовані в деяких речах, наприклад, там удари по нафтопаливному комплексу іранському, і це вже не приховують навіть. Тому ці інтереси розійдуться. І Ізраїль, я думаю, що з самого початку розумів, що це не буде ніяка Венесуела і близько, що це буде довга кампанія на місяці. І тут державницький інтерес сходиться із персональним інтересом Нетаньяху, який розуміє, що йому треба зараз постати як батько-переможець нації, а не як той, хто пропустив різанину, і той, по кому продовжуються антикорупційні справи. Тому і він зацікавлений, щоб з цієї ситуації вийти з якомога яскравішим результатом. Якщо б вдалося повалити режим, то взагалі було б чудово. Він тоді вийшов би до ізраїльтян і сказав би, що вперше в Ізраїлі діти можуть дивитися в небо без страху. Красиво звучить? Мені здається, непогано. І от щось подібне він хотів би принести і сказати, що от саме він екзистенційну загрозу подолав. Ну і за це там, якщо не спишеться все, то принаймні він для себе створить підґрунтя, щоб його можна було і помилувати, і все що завгодно зробити. Тобто таким чином собі індульгенцію отримати. Країни Перської затоки. Вони тиснуть на Штати, щоб це завершити якомога швидше. І тут також третій інтерес, який розходиться і зі штатівським, і з ізраїльським, тому що ці країни навіть не доєднуються до воєнної операції. Вони найбільше страждають зараз від іранських ударів, але вони не оголошують війну Ірану і не проводять наступальних операцій, наступальних дій по відношенню до Ірану. Бо вони намагаються зберігти можливість швидкого миру або імітації швидкого миру в Перській затоці, нормалізації ситуації. Вони не хочуть входити в війну з Іраном, в якій переможцями вийти буде ой як складно, якщо і взагалі можливо. Якщо взагалі це можливо. Тому вони дистанціюються по максимуму. Китай. Вони також зацікавлені в тому, щоб Ормуз було розблоковано, і Китай накопичується роздратування. На цьому тижні він вже почав займати певну позицію дипломатично, комунікувати. Я думаю, що ближчим часом Китай вже буде виходити в публічне поле, в тому числі і підтягуючи кораблі, підтягуючи певні сили засоби, однією рукою допомагаючи режиму Аятол, іншою рукою граючи як посередники, але їх інтерес інший. Ну, Європа, зрозуміло, дистанціювалися, приймати участь в операції близько не збирається. Умовно можна позицію Європи звести до того, що це не наша війна. Вони просто повернули Сполученим Штатам їх же тезу, яку вони сказали по російсько-українській війні, що це війна Європи. Ну окей, тоді війна на Близькому Сході – це війна Сполучених Штатів і їх союзників. Вона не стосується. Будь ласка, а це несе загрозу для НАТО? М? А це несе загрозу пряму для євроатлантичного партнерства і для НАТО? А його вже немає. Трамп в 25-му році знищив трансатлантичну єдність, її вже в нормальному, в тому класичному розумінні її нема. Балансувати будуть в Європі з тим, щоб сильно не дратувати Трампа, але при цьому і не солідаризуватися. А в випадку, якщо будуть жорсткі випади з боку Трампа і щось, то хтось вийде і, що називається, ротом і звуками повторить тезу Рубіо про те, що да здрасте, ну як це? Ми допомагаємо Сполученим Штатам. Ну, як мінімум, ми не вводимо санкції по Штатам, і ми не продаємо зброю Ірану. Ми вже цим допомагаємо і виконуємо свої зобов'язання по Сполученим Штатам. А далі, якщо ситуація буде загострюватись, то скажуть іншому ротом, що а що написано в союзницькому договорі? Північно-Атлантичний альянс. Що сказано? Допомога в випадку нападу на одного. На когось напали? На Штати напав Іран? Ні. Так про що тоді мова? Це Штати напали на Іран? Так, виконуючи союзські зобов'язання перед Ізраїлем. А Ізраїль входить в НАТО? Ні, не входить. Ну так тоді це не натівська війна. З точки зору формальної сторони, Європа може дистанційовуватись безмежно і не має жодних зобов'язань. Навіть роблять зараз більше, ніж мали би і могли би по зобов'язанням, тому що є неформальні правила. Так от, неформальні правила вони приводили до того, що Європа солідаризувалася зі Штатами і в операції проти Іраку свого часу. Частина країн НАТО, хоча це не було війною НАТО. І от на цьому тлі зараз Італія виводить залишки свого контингенту в Іраку. У них там було 300 солдатів, зараз залишається 100 з копійками, вже більше 150, по-моєму, чи 160 солдатів було виведено, і найближчим часом будуть виведені всі інші з території Іраку. Так само, як і частини інших країн також розглядають зараз забирання військ з регіону для того, щоб мінімізувати ризики зіткнення з Іраном. Європа буде дистанціюватися і не буде солідаризуватися в цій битві. Сполучені Штати в 25-му році вбили трансатлантичну єдність, а в 26-му зараз Трамп
цією операцією, з якою він може вийти переможцем найближчими днями, сказати, що я переможець, але він розміняв стратегічний інтерес. Він зараз поховав монополярний світ, в центрі якого Сполучені Штати. І реакція Європи, і реакція країн Перської затоки, і реакція світу на цю ситуацію демонструє, що Штати залишаються першою силою в світі, але вони вже не є виключним полюсом світової політики. Вони вже не задають правила, вони вже не задають тренд, якому слідують всі. Ні. Вони навпаки є прокаженими зараз, від яких світ намагається дистанціюватися. І оце є шаленою шкодою для впливу Сполучених Штатів, яку Трамп наніс зараз цією непродуманою операцією. Бо спланували би її адекватно, розуміли би, з чим мають справу, і навіть наважилися би на неї, але розуміючи, з чим мають справу, був би вихід інакший. Але Штати зробили все до цього, щоб втратити союзників, а потім запустити авантюру, в якій самі не контролюють ситуації. Чому країни Перської затоки ще перші дні роздумували, а може включитися, але дистанціювалися на гарматний постріл? Бо сідати в один човен зі Сполученими Штатами, де капітан, який тримає стерно, може просто завтра прокинутися і сказати: а ні, ми робимо інакше, а це ми робимо, а тут не робимо, а ми зупинимось, а не зупинимось. Тобто взяти, віддати свої збройні сили, взяти, віддати свій регіон, взяти, віддати свою безпеку в руки людині, яка зранку вирішує, що буде робити ввечері. А якщо не ввечері, взагалі вирішує, як пояснити, що вона робила зранку. Ніхто не хоче опинитися в одному човні з капітаном Трампом, бо це несе цілу низку загроз, і ви віддаєте просто свою свободу і підкорюєте своє виживання, свої дії, свої ризики іншій людині, яка сумбурна і з вами навіть радитись не буде. Тому ніхто з ними в коаліцію не хоче йти. А для Ізраїля Сполучені Штати зараз просто є єдиним можливим рішенням для того, щоб ескалювати ситуацію, для того, щоб спробувати вирішити іранську загрозу. Бо реально Іран близький вже був і до ядерних можливостей, і накопиченого ресурсу, були і проблеми економічні всередині, внутрішньополітичні накопичились. Відповідно, це лише було питанням часу, причому місяців, коли би Іран би тоді би ескалював би ситуацію тільки на вигідних для себе умовах з Ізраїлем, бо це стало би ледь не єдиною можливістю порятунку для режиму – ескалювати і перейти в режим війни. Тому Ізраїль діяв на випередження. Тут все зрозуміло. Цілі Ізраїля, вони абсолютно на поверхні, зрозумілі. Але те, як далі ситуація розвивається, демонструє, що Сполучені Штати зараз вляпалися по-чорному.